Значить, мене звати Микола Білак, я працюю в Чернівцях на позиції тімліда. Моя команда працює над проектами однієї американської компанії, яка надає сервіси в галузі туризму. Конкретно наш підрозділ працює з американськими колегами, які розробляють там софт, різні сервіси для так званих property management companies, це ті, які управляють нерухомістю від імені своїх клієнтів, і відповідно ми продаємо їм цей софт як сервіс. Тобто це теж є хмарна пропозиція, один з видів. Зараз ми детальніше до цього перейдемо. Значить, про що буде йти мова? Більшу частину буду займати Cloud Software Architecture Patterns, тобто паттерни для побудови веб-аплікейшенів, які працюють в мережі, тобто розподілених систем. Під кінець буде кілька прикладів дизайну архітектури. Також трошки поговоримо про ключові операційні речі, які потрібні для успішного запуску цих проєктів і їх оперування в продакшені. Ну, по-перше, визначимося з термінами. Софтвер – це всім відомо. Комп'ютерні коди, які керують, власне, комп'ютером. Архітектура – це процес конвертування таких характеристик софтвер, як гнучкість, масштабування, доступність, повторне використання, безпека в структурований solution, який відповідає всім технічним і бізнесовим вимогам. Відповідно, патерни – це усталені якісь принципи цього проєктування, які були напрацьовані завдяки досвіду минулих розробників, архітекторів, скажімо так, компіляція найкращих практик, які дозволяють будувати успішно системи. Значить, ми можемо поговорити про кілька архітектурних стилів, такі як мікросервіси. Також більш традиційні стилі – це Layered Pattern або N-Tier Application, коли аплікація ділиться на певні логічні рівні, там фронтенд, бекенд, бази даних і так далі. Але ці всі рівні працюють якби в одному процесі, в одному інстансі. Так, далі у нас є такі стилі, як Service-Oriented Pattern, це найбільш там зрозумілий приклад, це REST API, чи там Remote Procedure Call, чи там раніше були веб-сервіси і так далі. Тобто, коли ми надаємо якісь endpoint, які виконують певні операції, там чи по читанню даних, чи по їх апдейту і так далі. Event-driven pattern – це, відповідно, стиль архітектури, який орієнтований на message, publish, subscribe системах. Тобто, зараз там пізніше буде більш детально. Також serverless архітектура – це вже більш останнім часом вона впроваджується в життя, коли ми фактично не підтримуємо інстанс якогось сервера, де крутяться там певні аплікейшени, а так звані функції чи AWS Lambda, які можуть запускатись різним чином, там чи по івенту, чи по HTTP-тригерам і так далі, вони, як правило, невеликі по своїй природі, тобто займають мало часу, мало ресурсів, їх швидко можна
запускати, і відповідно на цій базі теж строяться деякі паттерни. Так, ну, мікросервіси у всіх на слуху. Ця назва була введена в обіг Netflix і Amazon і отримала визнання в індустрії. Ну, але по суті вони нічим не відрізняються від звичайного там сервісу, як ми звикли розробляти. Це просто там можна вважати ще одна назва. Ну, ключова їх особливість – це те, що вони відповідають Single Responsibility принципу на архітектурному рівні, коли ми певну функціональність виділяємо, ну, якби вертикальний такий слайс, виділяємо окремий сервіс, і він окремо деплоїться, окремо там запускається, масштабується і так далі. Значить, хмарні обчислення – це можна сказати, що сам інтернет сам по собі є хмарою, тому що ці ця модель передбачає, що переважна більшість даних і самі обчислення проводяться на серверах, на віддалених серверах, а клієнту представляється тільки обмежений там інтерфейс чи частково кешовані дані. І більш, ну, більш воно відомо як сервіси, які надають такі великі компанії, як Amazon, Google, Microsoft, так звані клауд-сервіси, якими можна користуватись на різних рівнях. Починаю, ну, це там наступний слайд. Значить, хмари можуть бути обмежені як всередині організації, так звані private або enterprise cloud, і так само бути доступними багатьом організаціям. Це Public Cloud або комбінація гібридні клауди. Переважна більшість організацій мають в своєму арсеналі і те, і інше, тобто користуються гібридними клаудами. І ще важлива характеристика, що хмарні обчислення дозволяють, ну, якщо правильно організовані, дозволяють економити ресурси за рахунок спільного використання цих ресурсів. Так, власне, тут ми можемо побачити Cloud Computing Service Models. Є три таких рівня: Infrastructure as a Service, Platform as a Service і Software as a Service. Software – це то, що переважна більшість нас розробляє і продає клієнтам, це можна вважати, що software as a service. Ну, як приклади, це чи Office 365, чи Gmail, там, чи якщо ближче до нашого кейсу, то це система управління цією нерухомістю. Відповідно, infrastructure as a service – це те, що стосується самих серверів там, чи віртуальних машин, сториджа і нетворкінга. Це рівень інфраструктури. Значить, ця компанія, з якою ми працюємо, вона є користувачем у більшій мірі цієї інфраструктури, орендує там в якомусь дата-центрі це все. Але в останнім часом йде міграція в сторону клауд-провайдерів Amazon і Microsoft Azure. Тобто вже такий гібридний solution, коли ми використовуємо і infrastructure, і platform as a service, і частково software as a service. Це все дозволяє справлятися з тими викликами, які є. Це перш за все перформанс, availability, scalability. Значить, які проблеми дозволяють вирішувати патерни архітектури в хмарних солюшенах? Значить, я розділив на дві частини: performance anti-patterns і best practices. Значить, ну, почнемо з anti-patterns. Busy database. Занадто багато обробки даних
відбувається на рівні баз даних, тобто якась логіка в старт-процедурах і так далі. Цього потрібно уникати. Бізі фронтенд так само, коли на рівні презентейшена ми виконуємо забагато процесингу, і це впливає на час відповіді до end-юзера. Чаті IO – це означає, що занадто багато робиться викликів до якихось сервісів чи до тієї ж бази даних. Тобто замість одного виклика ми маємо кілька, і це все сповільнює і ускладнює наш софт. На противагу є такий недолік, як extraneous fetching. Це коли ми читаємо занадто багато даних, які нам не потрібні, і це все теж займає якісь ресурси, там бази даних, нетворк, час і так далі. Improper instantiation – це більше відноситься вже до дизайну самого софтверу, не архітектури. Коли якийсь ресурс, який можна шарити, ми занадто часто створюємо нові інстанси замість того, щоб використовувати якийсь розшарений ресурс. Так, потім monolithic persistence. Коли, знову ж таки, це відноситься до бази даних, коли занадто багато даних зберігається в одній базі. Тобто існують випадки, коли ці дані краще розділити і цим самим покращити доступність, перформанс. No caching. Коли ми не кешуємо дані, які часто потрібні, відповідно, все навантаження передається на базу даних і занадто багато часу тратиться на це все. Synchronous IO – це теж відноситься більше до дизайну вже самого софтвер. Є такий async await pattern в C-Sharp, ну, там і в інших мовах, і в JavaScript, і в Java. Тобто ним треба користуватися якомога більше, частіше, тому що він дозволяє розвантажити сам сервер і дозволяє обробляти паралельно більше реквестів за одиницю часу. Тим самим, що на час, коли ми чекаємо на відповідь якогось вводу-виводу, сервер може переключити свій контекст і обслуговувати інші потоки. Відповідно, з цими недоліками можна боротися, використовуючи кращі практики для cloud application. Це правильний API дизайн і імплементація. Це імплементація автоскейлінга. Ну, сучасні клауд-платформи дозволяють налаштувати автоскейлінг по певним параметрам, чи, наприклад, по проценту використання процесора, чи IO і так далі, і стартувати нові інстанси наперед, для того, щоб обслуговувати більше клієнтів в часи пік. Background jobs – це паттерн, коли ми передаємо якісь інтенсивні обчислення на background сервіси. Для цього переважно використовується паттерн з message івентами. Ну, кешинг – це все зрозуміло. Content Delivery Network теж має бути зрозуміло. Статичні ресурси потрібно розміщати на Content Delivery Network, яка географічно розподілена, знаходиться близько до клієнтів. Відповідно, вона має там своє кешування і розвантажує цим самим наші сервери. Data Partitioning – це стратегія розбиття бази даних на так звані шарди. Коли ми впираємося в якісь обмеження там сервера баз даних, то краще розбити ці дані, і паралельна обробка дозволить нам пришвидшити. Так, моніторинг і діагностика – це важливий пункт уже в продакшені, коли ми працюємо з якоюсь системою, ми завжди маємо знати, що там відбувається,
які, ну, діагностика, там це централізоване логування, це ще в кінці я про це все буду трошки розказувати. І Transient Fault Handling, та як сервіси взаємодіють між собою, залежать один від одного, то потрібно також обробляти ситуації, коли один з них недоступний. Ну, для цього теж є специфічні паттерни. Так, ну і почнемо відповідно з клауд паттернів. Перший – це амбасадор. Значить, коли нам потрібно додати там певний функціонал між аплікейшеном і ремоут-сервісом, ми можемо додати між ними такий адаптер, амбасадор, який буде включати в себе додатковий функціонал, такий як retry, circuit breaking, monitoring, security. Ну і недоліки, відповідно, ясно, що він додає якесь latency до реквестів, час відгуку збільшиться. Коли у нас клієнт і сервіс використовується тільки там в одній мові, чи ну, нема багато споживачів цього сервісу, то нема сенсу додавати ще окрему прослойку. Наступний з чимось схожий паттерн називається Gatekeeper. Тут у нього трошки інший функціонал. Він розділяє там сервіси, які є internal для організації, з зовнішнім світом. Відповідно, для реквесту там може виконуватися додаткова якась обробка, валідація, там очистка від поганих даних і так далі. Так, наступний паттерн. Це Gateway Aggregation, який дозволяє боротися з проблемою chat.io. Тобто, коли в нас аплікація звертається до багатьох сервісів, ми повинні зробити, ну, як зараз ми бачимо на діаграмках, три сервіси – це 6 реквестів туди і назад, а Gateway дозволяє об'єднати ці сервіси в один реквест для аплікейшена, і відповідно, якщо аплікейшен не один, а кілька, то ми за рахунок цього отримуємо виграш. Так, наступний Gateway Offloading. Ми можемо, так само є якісь внутрішні ресурси. І, наприклад, тут показаний приклад, що аутентифікація, SSL, моніторинг, протокол транслейшн або тротлінг відбувається на цьому API Gateway. Тобто клієнти звертаються до Gateway, а він, відповідно, додає цей весь функціонал і вже чистий, не інкрипчений трафік перенаправляє до внутрішніх сервісів. Gateway Routing. Цей паттерн застосовується, коли у нас є багато сервісів, і ми хочемо об'єднати їх в один endpoint. Знову ж таки, це дозволяє консолідувати або декомпозувати певні сервіси. Ми можемо легко заміняти кожен сервіс там, ну, чи апгрейдити його, чи змінити повністю на іншу імплементацію. А для консюмера це все буде прозоро, тому що він продовжує працювати з гейтвеєм без всяких змін. Кеше сайт. Ну, це ми прийшли до паттерну з кешуванням. Кешування може бути як внутрішнє, але так як більшість сервісів виконується на багатьох інстансах, то це не настільки ефективно, як мати один кеш спільний
тоді дані, які спільні для клієнтів, вони виносяться в цей кеш і таким чином ресурси більш ефективно використовуються. Ну і є різні стратегії роботи з кешом. Дані, які ми там зберігають, можуть зберігатись різну кількість часу. І так само, ну, тобто, може бути інвалідація цих даних по часу чи по якомусь зовнішньому івенту. Або інший паттерн – це write-through strategy, це коли ми модифікуємо дані, то ми або інвалідуємо дані в кешу, або апдейтаємо одночасно в кешу і в сториджі, і цим самим зменшуємо час на наступне звернення до кеша. Так, retry. Це дозволяє боротися з проблемами з доступністю. Коли якийсь із сервісів може бути там якась тимчасова проблема, то ми можемо повторяти ці реквести кілька разів. І знову ж таки є різні стратегії. Чи через однаковий проміж часу, чи експоненційно збільшуючи. Так, і відповідно, ну, коли всі спроби завершились невдачею, то ми повертаємо клієнту також код невдачі, тобто відміняємо цей реквест. Наступний паттерн, який використовується разом з ретраєм, це circuit breaker, тобто перемикач. Є різні стратегії імплементації. Може бути там або два стани open і closed, або три стани напіввідкритий. Відповідно, він застосовується разом з retry strategy, коли наші спроби retry повторів не досягли успіху, ми застосовуємо circuit breaker і перемикаємо стан цього сервісу як недоступний і перемикаємося на якусь запасну стратегію. Там пізніше в мене є приклад архітектури, то там більш наглядно це можна буде побачити. Так. Ну і через певний проміжок часу треба перевіряти, чи цей сервіс відновив свою роботу. І коли відновив, то ми назад переключаємося на open state. Так, далі такий цікавий, більш глобальний паттерн Common Query Responsibility Segregation, або CQRS. По-простому це значить, що ми розділюємо операції запису і читання даних на різні сервіси. Команди виконуються для запису даних, там create, update, delete. Queries – це get request, відповідно. І цей паттерн може передбачати, що навіть на рівні даних ми робимо таке розділення. Якщо дані у нас там якісь важливі, які відносяться до замовлень, там оплат, грошей і так далі, то встановлена практика використовувати QL-бази, які підтримують транзакційність і гарантований запис. А для read операцій вже можна використовувати як такий своєрідний кешуючий рівень нової SQL-бази, які дозволяють пришвидшити операції читання. Наступний паттерн – це теж великий архітектурний стиль Event Sourcing. Він передбачає, що persistence даних переноситься з самої бази на Event Store. Тобто ми не зберігаємо якісь entity, а ми зберігаємо івенти, які з ними відбуваються. Тобто
наприклад, додали якийсь ордер. Ну, замовник, там клієнт, наприклад, щось купляє, так, то ми можемо або зберегти його ордер в базу даних, або ми можемо надіслати івент, що новий ордер створений. Відповідно, цей паттерн передбачає також сумісну роботу з іншими паттернами, такими як materialized view. І це означає, що окремий сервіс слухає на ці івенти і створює якусь модель даних на основі івентів. Відповідно, вже його споживачі будуть отримувати дані з цього materialized view. І в цьому паттерні ми маємо таке поняття, як eventual consistency, що в якийсь момент часу оцей materialized view не надає самі актуальні дані. Актуальні дані у нас завжди в event store. Тобто всі івенти зберігаються надійно. Коли навіть якийсь сервіс пропустив ці івенти, ми можемо для нього зробити реплей. І він відновить всю цепочку подій. Значить, при цьому цей паттерн природнім чином дозволяє вести так званий audit log, коли видно кожна стадія процесу, що коли змінилось і яка система внесла ці зміни. Тому що якщо ми працюємо з традиційними базами даних, то audit log нам треба також паралельно вести окремо. Ну і eventual consistency – це значить, що дані в проміжних цих кешах будуть обновлені з деякою затримкою. Далі. Паттерн, який оснований на, працює разом з Event Sourcing, це Publisher-Subscriber. Publisher передає якийсь меседж на сервіси, які називаються Message Broker. Це самий відомий, це RabbitMQ. Також зараз в нас відбувається міграція на Kafka. Трошки інша модель, але теж там підтримується. Також в клауд-сервісах є свої там пропозиції для підтримки. Якщо в Azure, то це є Storage Queue, а є Event Bus. Це більш аналоги, як Rabbit і Kafka. Цей паттерн дозволяє мати одного паблішера і багато підписників. Таким чином ми не прив'язуємо, розділяємо ці сервіса, не маємо такого тісного зв'язку. І паблішер, коли ми працюємо в традиційній сервіс-орієнтед модел, то ми посилаємо реквест і отримуємо респонс, а в цьому випадку паблішер тільки відсилає івент, але не очікує ніякий респонс. Паблішер так само може бути сабскрайбером чи консюмером, слухати якийсь інший channel і отримувати вже відповіді через той інший канал. Claim check. Значить, цей паттерн пов'язаний також з message delivery. Це publish subscribe, але застосовується тоді, коли нам потрібно передати великий об'єм інформації, тому що, як правило, є ліміт там на певну кількість, там 64-256 кілобайт, а якщо у нас якийсь більш об'ємні дані, відповідно, нам треба використовувати такий паттерн, що паблішер відсилає тільки якийсь ідентифікатор, і по цьому ідентифікатору отримувач, сабскрайбер, може
прочитати ці дані з якогось іншого там сервісу чи з бази даних. Ну, це дозволяє пришвидшити обробку меседжів цими брокерами, тому що чим менший об'єм, тим швидше все працює. Наступний паттерн Priority Queue. Коли в нас є кілька консюмерів і один application, різні типи меседжів можуть мати різний пріоритет. Ну, пріоритизація може бути важлива, наприклад, якщо у нас є там якийсь грошовитий клієнт, якому ми хочемо надавати найкращий сервіс, відповідно, ми для нього виділяємо більше ресурсів, і його меседжі мають роутитись на цей більш потужний сервер, скажімо так. Це можна реалізувати або підтримують пріоритизацію, або можна реалізувати за допомогою різних черг. Ну, наприклад, якщо у нас три пріоритети, ми організовуємо три черги, і відповідно черга з найвищим пріоритетом обробляється сервісом, який найбільш потужний. Схожий паттерн, це називається Queue-based Load Leveling. Коли у нас є один сервіс і до нього йде багато реквестів, він може не справлятись. Для цього нам потрібно якось більш рівномірно організувати обробку цих реквестів. Це можна зробити за допомогою Message Queue. Тобто ми бачимо, що таски закидуються в цю чергу, а сервіс вже по мірі його спроможності обробляє їх. Але це дуже простий випадок, тому що коли сервіс не встигає, відповідно, нам треба додати нові інстанси. І тут ми маємо вже competing consumers pattern, коли так само у нас є багато тасків, які закидаються в чергу, але вже вони обробляються не одним сервісом, а багатьма. Це дозволяє зробити розподілення навантаження між сервісами, покращити надійність, масштабування, доступність. Не потрібно впроваджувати якусь складну координацію і так далі. Наступний, теж пов'язаний з цими паттернами, це Leader Election. Коли нам потрібно, ну, у нас є, наприклад, кілька однакових інстансів application, але тільки один з них повинен виконувати якусь роль оркестратора. Відповідно, нам серед них треба вибрати, хто буде це виконувати, і вибрати. Тобто, ну, інші сервіси можуть бути зайняті якимось іншими тасками, а перший, який є вільний, він звертається до окремого сервісу, який дозволяє, скажімо так, визначити, хто буде лідером. І якщо він отримав цей клейм, що він є лідер, відповідно, він починає процесити таски, які відповідають цій ролі. Це теж пізніше я буду показувати приклад архітектури, там наведу, буде більш зрозуміло. Також такий паттерн, як throttling, це обмеження частоти виклику до нашого сервісу, для того, щоб вона залишалась в межах певного левела. Є таке поняття, як SLA, Service Level Agreement. Коли ми гарантуємо споживачам, що ваші реквести будуть оброблені, там, скажімо, за 300 мілісекунд. Відповідно, коли ми бачимо, що навантаження зростає там вище певної межі, ми включаємо це обмеження наперед. І за цей час стартується новий інстанс сервіса, який вже дозволяє через певний час обробляти більше реквестів, і ми піднімаємо планку цього сротлінга вище.
Так, external configuration store. Це зручний паттерн, який дозволяє не тримати всі конфігураційні дані, такі як, скажімо, коннекшени до баз даних чи креденшали до якихось сервісів в кожному проєкті. В проєктах ми вказуємо там певний ключ, по цьому ключу ми звертаємося до Configuration Store і отримуємо вже значення. Тобто це централізоване зберігання конфігураційних даних, ми апдейтуємо їх тільки в одному місці і нам не треба думати, що ми в якомусь проєкті забули щось там проапдейтити. Так, наступний Federated Identity. Це окремий сервіс, який займається аутентифікацією клієнтів. Це може бути або Active Directory, якщо ми говоримо про Microsoft технології. Ну і багато провайдерів мають там свої імплементації. OpenAuth стандарт, це підтримують всі там і Microsoft, і Facebook. Тобто ми делегуємо цю роботу зовнішньому сервісу і не витрачаємо час на його імплементацію і на його підтримку і так далі. Наступний важливий такий паттерн Health Endpoint Monitoring передбачає, що ми в своїх сервісах повинні імплементувати спеціальний endpoint, який, як правило, називається там Alive Check. При запиті на цей endpoint за допомогою зовнішніх моніторингових сервісів ми можемо налаштувати якісь алерти, що якщо там, ну і цей health endpoint, він може показувати здоров'я не тільки самого сервіса, а також і пов'язаних з ним, тобто інших сервісів, від яких він залежить. Тобто, наприклад, якщо connection до бази даних впав, то в цьому респонсі цього health check ми можемо надати відповідь, що у нас щось з базою даних. Відповідно, при моніторингу будемо бачити, який з компонентів, скажімо так, відвалився і треба срочно щось робити. Так. Наступний materialize view. Про це я згадував в контексті event sourcing паттерна. Це так само в дизайні софтвер, воно може бути як на рівні бази даних підтримувати, скажімо, в MS SQL сервері, воно так і називається. Materialize view, це означає, що замість того, щоб читати дані з пов'язаних таблиць, ми агрегуємо ці дані наперед, записуємо їх в тому вигляді, які нам потрібні. І воно виглядає там як нова окрема таблиця. Це дозволяє значно пришвидшити операції вибірки даних. Ну і так само цей паттерн можна застосувати на рівні сервісів, коли ми, пам'ятаєте, там був gateway паттерн, який читає дані з різних сервісів, то він може їх об'єднати в себе і закешувати, як, ну, зберегти в свою, наприклад, нову SQL базу і мати такий materialize view, і наступні операції вже будуть відбуватись з нього. Шардінг – це стратегія поділу даних на горизонтальні партиція, так звані шарди. Це дозволяє нам покращити масштабованість для великих об'ємів даних. Ну, переваги – це те, що, перше, це масштабованість. Можна використовувати більш простий хардвер для обслуговування цих серверів баз даних. Ну, тобто є вертикальна масштабованість, коли ми просто нарощуємо потужність хардвера, є горизонтальна, коли ми ділимо на шарди, на прості сервера. Можна зменшити
контеншн – це вузьке місце за рахунок того, що наші реквести розпаралеляться на різні інстанси. І в клауд-провайдерах ці шарди можуть бути розміщені близько до кінцевих користувачів на основі географічної локації. І кілька стратегій поділу на шарди. Lookup strategy, коли ми ділимо шарди на основі певного ключа. Range strategy, на основі певного діапазону ключів. Ну, наприклад, ми можемо ділити там по IP, ну, визначати IP юзера і якісь певні рейнджі направляти на один шард, а інші рейнджі на інший шард. І hashing strategy, вона передбачає хешування оцих ключів, рейнджів для більш рівномірного розподілення даних. Тобто, щоб не вийшло так, що на одному шарді 10% даних, а на іншому 90%, і знову ми отримуємо ту саму проблему. Static content hosting. Ну, тут все зрозуміло. Використовуємо CDN, Cloud Delivery Networks. Знову ж таки, статичні контент, такі як JavaScript, іміджі, CSS, HTML. Це все може зберігатись на CDN, який, знову ж таки, географічно є ближчим до юзера і дозволяє економити network bandwidth і пришвидшити час завантаження. Strangler – це не зовсім паттерн, який використовується з нуля. Це паттерн, який ми використовуємо при рефакторингу існуючих аплікейшенів, сервісів, коли нам потрібно замінити якусь стару частину новою. Це може бути навіть повністю на інших технологіях, на інших мовах. Ми додаємо так званий Strangler Facade, який є інтерфейсом між клієнтами і нашими сервісами. І поступово починаємо замінювати якісь частини, тому що стратегія переписати все з нуля і запустити в продакшн, вона в реаліях не є життєздатною. Це хіба що може на якихось зовсім маленьких сервісах може працювати, а в реальних випадках нам потрібно замінювати поступово, вводячи все більше і більше нових частин в обіг, і під кінець міграції ми забираємо фасад, і у нас залишається тільки сучасний імплементований сучасна система. Так. Ще один паттерн, який більше відноситься до використання в клауд-провайдерах, це Compute Resource Consolidation. Дозволяє економити трошки ресурси і гроші за рахунок консолідації певного функціоналу, який може бути спільний, ну, навіть може не бути спільний. Ну, грубо говоря, це на одному інстансі там якоїсь віртуальної машини запускати більше різних сервісів. Але при цьому нам потрібно дивитися, щоб у них був приблизно однаковий load, щоб коли вони масштабуються, тобто запускається новий інстанс, щоб це було доцільно для всіх цих сервісів, а не тільки для одного. Ну і це є одним з постулатів economies of scale, чому cloud service провайдери мають цей бізнес, тому що за рахунок такої економії є взаємовигідна ситуація і для провайдерів, і для споживачів цих послуг. Так, ну і перейдемо до прикладів архітектури. Тут буде кілька прикладів. Перший – це serverless web application на Azure. Тут ми бачимо кілька компонентів.
Azure Active Directory в якості сервіса аутентифікації. Static Content хоститься на CDN. CDN відповідно використовує певний storage в клауді. API реквести обслуговуються якоюсь API-шкою і ну, тобто не пішкою, а обслуговуються function аплікейшенами. Це такі собі стендалон маленькі компоненти, які запускаються на той чи інший реквест. Тобто, ну, на кожен, наприклад, на HTTP GET може бути одна функція, на POST може бути інша. І ці функції звертаються до Cosmos DB, це NoSQL база. Відповідно, там є на журі також компонент моніторингу, це Application Insights і будовані інструменти моніторингу Azure, і CI/CD пайплайн знову ж таки Azure надає свій пайплайн, який інтегрується з тим же Git-ом. Ви знаєте, що Microsoft купила Git. Так. Наступний serverless event processing. Тут схожа ситуація, функції function application можуть або звертатись до бази, і тільки різниця в тому, що вони тригеряться не через HTTP endpoint, а через івенти, які приходять в Event Hubs. Тобто клієнт створює якийсь івент в Event Hub сервісі, відповідно там сконфігуровано, що на певний івент запускається така-то функція. І так само моніторинг і pipelines CI/CD. Наступний приклад Web Application with Improved Scalability, коли нам потрібно масштабуватись уже, ну, коли ми побачимо по моніторингу, також є таке такий етап в software engineering, як performance testing. Ми побачимо, що нам не вистачає performance, відповідно потрібно трошки реорганізувати свій application, щоб краще з цим справлятись. Ми бачимо, які компоненти. Azure DNS і Active Directory. Це аутентифікація. DNS дозволяє перенаправляти юзерів на географічний, ну, на певний регіон, де хоститься або CDN, або Application, Application Gateway. Він діє як load balancer, який роутить реквести на багато інстансів нашого веб аплікейшена. Далі таски, які займають більше часу, ми виділяємо на окремий процесинг за допомогою function apps і message queue. Є Azure Storage Queue, є Event Hub. Також ми бачимо компонент Redis Cache, який використовується для кеша сайт стратегії. Ми бачимо SQL і Cosmos DB, нову SQL базу. Azure Search – це, скажімо, хто працював, аналог Elasticsearch. Теж окремий сервіс, який дозволяє не будувати свої сервіси для такого гнучкого пошуку, а використовувати готове. І це все в нас в правому кутку об'єднано в ресурс груп. Ці всі ресурси. Ресурс група дозволяє просто їх разом відслідковувати їхню вартість, там моніторинги і так далі. Так, тепер перейдемо до загального дизайну веб, знову ж таки, веб-розподіленої системи, яка може масштабуватись до мільйонів користувачів. Йдемо зверху вниз від клієнта і донизу. Знову ж таки, ну, схоже з попереднім слайдом. Клієнт, DNS сервіс, CDN сервіс. Object CDN може звертатись до Object Store, щоб ці дані відповідно надавати.
реквести клієнта приходять на load balancer перенаправляє їх на різні інстанси веб-сервера. Веб-сервер може звертатись, тут ми бачимо вже імплементацію CQRS, Common Query Segregations, маємо окремий write API, окремий read API. Ми маємо memory cache для read API між базами і API-шкою. Ми маємо реплікацію на рівні SQL сервера. Write master slave може бути кластер failover кластер і read replica кластер. Як правило, для операцій читання нам потрібно більше інстансів, тому що таких операцій більше, і вони займають більше часу, а для запису достатньо тільки failover реплікації. Так само, так, значить, write API є у нас синхронне і асинхронне. Асинхронне працює за допомогою message queues, які передають реквести на певні worker сервіси. Це можуть бути або Azure функції. Але ці функції мають там певне обмеження в тому, що вони мають бути легкими і працювати не довше 5 хвилин. То як обходити це? Є там важу інших провайдерів, є інший тип таких воркерів, які можуть виконуватись довше, більш інтенсивну роботу, але вони відповідно і мають вищу ціну роботи, тому що вони деплоються там на певних інстансах, таких дедікейтих. А легковісні функції можуть стартуватись на рандомних інстансах, які не виділені суто для вас, а є спільним ресурсом. Ну і так само внизу є компонент шардінг, тобто коли ми впираємося вже в такий перформанс однієї бази, ми можемо розділяти дані на різні шарди. Значить, це не означає, що таку архітектуру потрібно брати з нуля, і можна вводити компоненти поступово. В залежності там від ботлнеків, які ви визначаєте в моніторингу і в перформанс-тестінгу. Подивимося, наприклад, архітектури Твіттера. Так само основний функціонал, який створює контент, це пост або write API. Write API передає реквести одночасно на кілька різних сервісів. Скажімо, Hadoop займається обробкою великого обсягу даних, реалізація алгоритму MapReduce, HTTP push передає push notification на мобайл клієнти. Timeline кеш відповідно також обновлюється. Кеш, який доступний для timeline сервісу, якими ці дані, тобто читаються клієнтами вже з кеша, для цього використовується Redis. І інжестер Ellie Bird Blender – це специфічні компоненти, які обновляють пошуковий індекс, коли вам потрібно там щось знайти, чи користувача, чи певний пост, то пошук здійснюється по цим сервісам. Так. Ну і тут я хочу показати архітектуру одного з сервісів, який є в наших проєктах, так званий Autopayment Service. Задача стояла обробляти для певних, ну, для всіх клієнтів обробляти платежі по розкладу в певний час, а саме в 12-й годині дня. Це requirement для того, щоб співробітники клієнта могли після обіду передивитись там
чи все окей, ну і відповідно виконувати далі кроки з цими всіма резерваціями і так далі. Як це було реалізовано? Ну, почнемо, ну і назвемо тут кілька паттернів, які використовуються. Почнемо з того, що в нашій системі є дві так званих end-system. Це історично різні системи, у них різна клієнтська база і різна реалізація. Одна система працює з дата-шардами, тобто для кожного клієнта виділена своя база даних, інша система навпаки працює з однією базою, але зараз вона теж впирається вже в обмеження і потрібно буде теж розбивати на шарди. Для цих систем існує Gateway Routing API. Теж один паттерн. Потім у нас є інстанси цих сервісів. Кластер of Application Instances, які, власне, виконують цей весь процесинг. У них є як своя невелика база даних, але основний потік даних вони отримують через Gateway Routing з цих N-систем. Є у нас над ними Load Balancer в якості цього використовується Netscaler, і у нього, крім функції балансування, є ще функції моніторингу, і налаштовано Alive Endpoint Polling. І цей Alive Endpoint на кожному інстансі він виконує дві функції – Health Check і тригерить, власне, процесинг оцих пейментів. Значить, як це відбувається? Для цього перший етап, ну, потрібно вибрати якогось лідера. В якості лідер election сервіса використовується ZooKeeper. Коли один з інстансів отримав цей ліс лідерства, він починає створює якби чергу компанії, яких потрібно обробляти. Тобто він звертається в свою базу даних, отримує список компаній, які сконфігуровані для автоматичного процесингу, і кидає в RabbitMQ меседжі, що такі-то компанії потрібно обробити. Тут ми вже бачимо паттерн queue-based load leveling і competing consumers pattern, тому що після цього етапу, коли закинено черга компаній, то всі інстанси починають читати з цієї черги відповідно по черзі. Нам не треба вже ніякої координації. Там інстанс отримав меседж, яку компанію він потрібен обробляти, і далі звертається вже через Gateway Routing API до N-систем. Отримує список депозитів, які потрібно обробити на поточну дату. Звертається до зовнішнього сервісу, тут я його не вказав, але який, власне, процесить самі пейменти по кредитним карткам клієнтів. І через, знову ж таки, Gateway API зберігає інформацію, що пеймент пройшов успішно чи ні. Так, і тут у нас є такі залежності на лідер Election і RabbitMQ, які є критичними, і для того, щоб від них не залежати, то використовується Circuit Breaker. Ми маємо два брейкера на лідер election і на RabbitMQ. Скажемо, коли недоступен лідер election, то один з інстансів у нас конфігурований, що він є лідером, тоді він бере на себе ці обов'язки. І так само, коли недоступний RabbitMQ, то відповідно лідер у нас переключається на in-memory queue. Це означає, що
решта інстансів вже не обробляють, і робота набагато сповільнюється. Ну, але це все моніториться, відповідно, operations team отримує алерти, що щось не так, дивиться і відновлює роботу пов'язаних сервісів. Ну і перейдемо, власне, до Essential Operation Infrastructure. Розподілені системи, вони вирішують проблеми масштабування, доступності, перформансу, але вони збільшують складність оперування. Тобто нам замість одного монолітного сервісу ми вже мусимо деплоїти багато мікросервісів і слідкувати за кожним з них, і це не так просто. Ну, скажімо, якщо віддебажити один сервіс і 5 пов'язаних, і знайти на якому саме етапі якийсь фейл, то це набагато складніше. Тому організації, які використовують розподілені сервіси, вони мусять мати певну організаційну зрілість і підтримувати додаткову інфраструктуру. Це перше, це DevOps pipeline. Тобто ми маємо мати легкий і швидкий процес від коміту кода до деплоя інстанси цього сервісу. Compute, storage, database – це все, що відноситься до фактично деплойменту, що нам треба десь ці сервіси всі запускати. Network – це інфраструктура, відповідно, потрібно підтримувати віртуальну мережу, щоб всі сервіси були між собою доступні і на зовнішній світ відкриті тільки ті, які потрібно. API Gateway – це, знову ж таки, відкриті для зовнішнього світу і перенаправляють реквести на внутрішні сервіси. Важливий аспект – це security, і логування, і моніторинг. Тут вказано моніторинг, тому що наступний слайд. От, власне, перераховано, що потрібно для успішного, скажімо так, успішного використання всієї цієї інфраструктури в продакшені. Це redundancy, надлишковість ресурсів. Завжди потрібно мати як мінімум 2 інстанси. От, наприклад, недавно був там випадок, що якийсь інстанс був запущений ще в січні і успішно собі працював. В червні один з них втратив там мережевий connection і спробував рестартанути. При цьому рестарт його зафейлився, бо тому що в рестарті була залежність на певний сервіс, який в березні деприкейтнули, перевели на нову версію, відповідно. Та команда, яка деприкейтила, не бачила, що наш сервіс до них звертається, бо це тільки одноразове звернення при стартапі. Ну і пропустили цей момент. Але, тим не менше, завдяки тому, завдяки redundancy, другий інстанс продовжив працювати, і команда пофіксила ту залежність, вже перевела на нову версію, стартувала новий, і таким чином операції цього сервісу не були перервані. Ну, backup strategy, це зрозуміло, більше відноситься до адмінів баз даних, але це однозначно важливий пункт. Sandbox environments, потрібно побудувати якомога ближчу до продакшена конфігурацію. Ну, це, що ми знаємо, як тест стейдж конфігурації, для того, щоб можна було розробникам тестувати і перевіряти якісь кейси не на продакшен інстансах, а відповідно на своїй пісочниці, щоб все було безпечно. Наступний пункт – це CI/CD pipeline, continuous integration and delivery. Ну, я тут перечислив деякі тулзи, які широко використовуються, це Jenkins, TeamCity,
Octopus Deploy, Azure DevOps, ну, там для інших типів проєктів є там свої тулзи. Деякі з них платні, деякі безкоштовні. Наступний важливий пункт – це централізована система логування. Для того, щоб оперативно реагувати на якісь проблеми, нам потрібно мати інформацію про те, що, ну, де саме сталася проблема і якісь деталі про неї. Тому в цих всіх сервісах треба старатися на достатньому детальному рівні імплементувати логування. І є ще така проблема, що якщо реквест проходить через кілька сервісів, то складно знайти між ними відповідність. То для цього використовується техніка як request marker, додається, ну, наприклад, хедер реквеста, певний кастомний хедер з унікальним ідентифікатором. Там. І цей маркер проходить по всім сервісам. Тоді на централізованій системі логів ми можемо по цьому маркеру віднайти всі логи всіх сервісів, там не тільки одного, і бачити, де саме, в якому з них стався збій. Для цього теж є кілька різних тулзів. В нашій організації використовується Splunk. Це досить така потужна система. Вона ший перформанс дуже гнучка, вона може збирати логи як з файлів, так і різноманітні драйвери. Щоб, наприклад, збирати лог з докер контейнерів і направляти все в централізовану систему. Ну, недолік детального логування в тому, що об'єм цих даних, який генерується, є досить великим, ну, у великих системах, і неможливо тримати ці дані на дуже довгий період часу, тому існує певний retention policy, у нас це переважно один місяць. Тобто, якщо щось стається, ну, і до вас ця проблема потрапляє пізніше, як за місяць, то не завжди буває можливим її дослідити, якщо вона просто так не репродюситься. Ну, і є інші варіанти. Logstash, Elasticstack і так далі. Наступний важливий пункт – це моніторинг і телеметрія. Якщо ми говоримо про Azure, то там є ряд тулзів для моніторингу і телеметрії. Також є Azure App Insights, такий будований з комерційних. Можна виділити New Relic, це те, що у нас використовується. Їх ще називають APM, Automate Performance Monitoring. Там досить теж такий великий функціонал, різноманітні дашборди для візуалізації. Дозволяє навіть запускати трейсинг і профайлінг цих аплікейшенів, щоб бачити проблеми з перформансом на рівні коду. І так само доступна інформація про запити до баз даних і так далі. Ну і альтернативи. Це App Insights, Stackify, Trace, P-Optics, DPA – це Database Performance Analyzer, від SolarWinds – теж така корисна тулза, яка дозволяє моніторити і візуалізувати проблеми в базах даних. Знову ж таки, різноманітні алерти. Ну, Pingdom – це зовнішній сервіс, який переважно використовується для моніторингу health check endpointів, live пейджів і так далі. І наступний важливий пункт – це те, що організація повинна мати incident response plan. Тобто, напевне, має бути команда, яка реагує на ці всі алерти від моніторингу і викликає відповідну команду інженерів, які працюють над тим чи іншим сервісом, що вона ці проблеми вирішила.
Так, ну і це, власне, все. Ми підійшли до кінця. Якщо хтось хоче щось обговорити чи задати запитання, можна використати цей час. Так, ну, якщо ні в кого питань немає, то матеріали самої презентації будуть пізніше викладені, ви ще зможете їх почитати. Сподіваюся, що для вас це було корисно, як спроба трошки систематизувати сучасний стан в архітектурі розподілених систем. Ну і дякую.